Статус молодіжної столиці, що він дає? Це тема дня. Ми із Ольгою Рибак вітаємо усіх і пропонуємо долучатися до розмови. Отож, Кам'янець-Подільський отримав офіційний статус молодіжної столиці України 2019, претендував на нього і Хмельницький, проте поступився. Про все детальніше поспілкуємось із заступником Кам'янець-Подільського міського голови Вадимом Савчуком і заступницею начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Оленою Мандзій. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Вадиме, Кам'янець-Подільський удруге подавався на молодіжну столицю. Що цього року посприяло перемозі? Ну, вітаю всіх телеглядачів. Перш за все, приємно сьогодні бути разом з вами в місті Хмельницькому, поділитися своїм таким невеликим досвідом, але все-таки досвідом стосовно подачі заявок на молодіжну столицю і перемоги. Ми вдруге в 2018 році подали заявку серед 42 претендентів на перемогу. Попали в фінал, в десятку міст, потужних міст, було нелегко змагатися. Попали із колегами з міста Хмельницького, до речі, єдиних два міста, які в такому чудовому конкурсі прийняли місце з Хмельницької області. Місто Хмельницьке, місто Кам'янець-Подільське. Всі інші міста більше, скажімо, своєю чисельністю більше, ніж Кам'янець-Подільський і Хмельницький. Було, скажімо, нелегко, але ми отримали цю перемогу і сьогодні маємо статус Кам'янець-Подільський – молодіжна столиця України 2019. І що ж допомогло от в цьому році здобути цей статус? Ну, перш за все, це величезне бажання. Бажання самої молоді згуртуватися. Біля цього конкурсу взагалі Міністерство молоді і спорту України започаткувало цей конкурс саме 2 роки тому. Ми подали одні з перших заявок. У 2017 році це було 56, здається, заявок з міст. Ми також попали в фінал. Були активними, подавали заявку, заявка наша прийшла, але, на жаль, не отримали перемогу першою столицею, молодіжною столицею України. В 2018 році стали наші колеги, це місто Львів, нам було також приємно, але ми вже отримали якийсь досвід. І вже в 2018 році, коли вже подавали заявку, ми вже більше були обізнані і знали, на чому акцентувати свою увагу. Тобто, от на чому акцентували? Щоб... Ми найбільше в презентації, яку подавали вже вдруге, акцент зробили саме, ну, зрозуміло, на молодіжній політиці, на своїй презентації, на, ну, і ще раз наголошу на тому, що вся команда міського голови, яка бажала, і вся молодь Кам'янеччини, яка бажала все-таки отримати такий статус, дуже цього хотіла. І ми готувались, і протягом року дуже багато було заходів зроблено стосовно молодіжної політики, підтримки в місті саме молодіжної політики. І це дало свої позитивні результати для перемоги. Пані Олено, Хмельницький уперше запрагнув статусу молодіжної столиці. А чого не вистачило, як вважаєте? Хмельницький вперше брав участь у цьому конкурсі. Ми не знали, на що краще, що краще готувати, на що краще звертати увагу, але ми дотримали правил, вимог міністерства. Було, ну, вимогах, у фінал прийшли. Так, фінал пройшли, але просто в вимогах вже на фінал було чітко поставлено задача. Три якихось великих досягнення 2018 року і 3 досягнення, що ми плануємо на 2019 рік. Тому наш ролик, наша презентація була побудована саме на цих 3 досягненнях і 3 наших майбутніх планах на цей рік. І можливо, що трошки вузько було... Цього було недостатньо. Ми так зрозуміли, що так, але ми думали, що якщо... поставлена задача, умови повинні виконуватись. Тому ми вважаємо, але пройти з 42 міст, все-таки пройти фінал, в десятку потрапити. І нам дуже приємно, що перемогли Кам'янець-Подільський, наша Хмельницька область. Ми думаємо, що гості, які прийдуть на молодіжну столицю, вони завітають і до нас в місто, і подивляться на нашу молодь, і поспілкуються з нашою молоддю, з нашим управлінням. От початок презентаційного ролика, режисери вже вивели його на екран,
презентаційного ролика Хмельницького, представленого на конкурс, з акцентом на те, що молодіжним ідеям у Хмельницькому відкриті двері. От торік, яким із них вони відкрились? От основним. Основне торік наша молодь була ініціатором створення молодіжного центру, і на кінці 2018 року ми створили таку установу, комунальну установу «Молодіжний центр». Директором комунальної установи стала молода людина, яка прагнула створити цей молодіжний центр, її вибрала молодь. І цього року ми сподіваємося, що на початку року ми відкриємо, вже офіційно переріжемо стрічку нового молодіжного центру. Це була найбільше таке досягнення молоді. Також ми розказали про наші нові фестивалі, фестиваль для молоді «Майфест». Молодь Хмельницького чує міська влада Хмельницького, і все, що хоче молодь, вона робить і за підтримки міської влади домагається того, чого прагне. От про те, що влада чує, от теж почула це голос молоді в місті. Чують, молодь діє і розвивається. Це зацитувала фрагмент ролика Кам'янчан з того ж таки конкурсу. Пане Вадиме, у місті, де кожен третій – це молодь. Ця інформація звучала і на вчорашньому форумі від міського голови, і в ролику знову ж таки. Так от, в місті, де стільки молоді, от вистачає реальної молодіжної активності, з ініційованих і реалізованих молоддю реальних справ? Дійсно, ще раз хочу наголосити на те, що Міністерство молоді і спорту останніх пару років включило свою таку активність і дало можливість сьогодні ділитися досвідом з іншими великими містами, малими містами України, обмінюватися своїм досвідом. І ми спостерігаємо за такою тенденцією, що і молодь Кам'янеччини стала більш активною, відкритою, доступною. І сьогодні багато проєктів, які реалізовуються в Кам'янці-Подільському, вони завдяки обміну саме досвідом. І це дуже приємно, що саме на високих гілках влади підтримують такі ініціативи, започатковують такі конкурси, де ми маємо можливість показати, проявити себе, познайомитись, протягом року працювати, обмінюватись досвідами. І сьогодні все, що задумує молодь в Кам'янці-Подільському, всі проекти, які реалізовуються, вони реалізовуються саме за підтримки нашого міського голови Михайла Сімашкевича і всієї команди, яка з задоволенням працює з молоддю. От загальна сума видатків з бюджету Кам'янця на усе, що стосується молоді та її проєктів, становила понад 13 мільйонів гривень. Також інформація з вашого ролика. От це сума на усе потрошку, чи на якийсь проєкт була витрачена левова частина? От основним молодіжним проєктом який був? Сьогодні ми можемо сказати, що в цю суму, я не можу сказати, що це надзвичайно така сума достатня для того, щоб молодіжна політика в місті розвивалася, тим більше в статусі вже молодіжної політики, однозначно видатки на молодіжну політику потрібно збільшувати, але в цю суму входить багато напрямків, багато речей, де саме себе молодь проявляє, ці проекти реалізовуються. Зараз важко розмежувати, бо це при подачі заявок на молодіжну столицю були враховані всі проекти молодіжні, всі підтримки молодіжні, тобто все те фінансування, яке фінансується на молодіжну політику. Зрозуміло, що сьогодні в Кам'янці-Подільському трошечки є проблеми з бюджетом, він не збалансований. І з тими містами-конкурентами, з якими ми на конкурсі зустрілися, там для нас, наприклад, сьогодні там місто Харків і наші колеги з міста Хмельницька, ми були здивовані, що і видатки на молодіжну політику в рази перевищують видатки в Кам'янці-Подільському, але це не слугувало одним із, там, з етапів перемоги. Однозначно, якщо б брати це до уваги, то Кам'янець-Подільський б ніколи б не переміг, бо, на жаль, ми розуміємо, що потрібно видатки на молодіжну політику збільшувати. І будемо намагатися робити все, щоб молодь отримувала фінансування набагато більше. Сьогодні вже в статусі, ми розраховуємо в статусі молодіжної столиці України, це буде підтримка держави і однозначно буде покращення як фінансування. Щодо видатків на молодіжну політику, пані Олено, в Хмельницькому, чи планують збільшувати їх у 2019 році? Що там закладено в бюджет? Ну, ми рахували, коли подавались на молодіжну столицю, ми рахували лише видатки управління молоді та спорту. В нас ці видатки були близько 30 мільйонів гривень минулого року. Цього року, ми думаємо, вони будуть більші. В нас лише на ремонт молодіжного центру виділено вже 1 200 000 гривень на внутрішні роботи.
плюс ще буде додатково виділені кошти на зовнішні роботи, ну і на утримання самого центру. Тобто ми рахували лише кошти, які по галузі наші передбачені. А долучаються наші глядачі до розмови у Фейсбук. Пані Алла Самойленко пише: який молодіжний проєкт у Кам'янці-Подільському гість вважає найуспішнішим не за кількістю витрачених коштів, а за результатом? Ну, за результатом можемо сказати, що саме за результатом це було створення молодіжного центру, молодіжного простору в Кам'янці-Подільському саме за кошти, які виділялись на молодіжну політику. Тобто були у нас започатковані такі конкурси, де активна молодь може вигравати і отримати співфінансування з міського бюджету. І тут в 2018 році молодь об'єдналась, і всі кошти, які були виділені на їхні проекти, об'єднали раді одного для того, щоб зробити стартовий такий, скажімо, молодіжний центр. Ми не можемо сказати, що це, ну, на цьому Кам'янець буде і молодіжна політика зупинятися, але був за ці кошти зроблений молодіжний центр «Лавка», в якому розпочала роботу в цьому просторі, розпочала роботу молодіжна рада і вся активна молодь Кам'янця-Подільському. І це є хорошим стартом для продовження. І на 2019 рік ми поставили собі задачі для того, щоб збільшити молодіжний простір. І плануємо, як мінімум, ще один молодіжний центр в Кам'янці-Подільському в 2019 році вже побудувати. Тобто, от приклад і відповідь на запитання, це молодь об'єдналася і згуртувалася для того, щоб зробити молодіжний простір. От ви вже сказали, що у статусі молодіжної столиці ви розраховуєте, так, на підтримку держави. А можете вже конкретизувати, на яку саме, тому що ж учора, так, був форум у Кам'янці і був міністр молоді і спорту. Можливо, ну, вже до чогось домовились конкретно? Так, вчора була така дієва подія. До нас приїжджав міністр молоді і спорту, замміністр молоді і спорту, міський голова міста Львова. Вони передавали нашому місту статус молодіжної столиці. Ми вже провели один такий з молодіжних форумів, ініціатива 19, в якому оговарювалися всі молодіжні проекти. І в плані роботи вчорашнього дня була зустріч з міністерством, зустріч з колегами зі Львова, і оговарювалися всі ті плани і заходи, які будуть проводитися саме в місті Кам'янці-Подільському на 2019 рік. Можу так, скажу, відкрити таку тайну, можливо, то навіть і не є тайною абсолютно, що в Кам'янці-Подільському таких заходів протягом року буде більше 20. Це і форуми, і зустрічі. І ми плануємо протягом року запрошувати всіх учасників, які подавали заявку на молодіжну столицю. В цьому нам будуть допомагати наші колеги, які в 2018 році отримали статус молодіжної столиці. Це колеги зі Львова. І планується десь на наступний, в 2019 році, восени, провести всеукраїнський молодіжний форум, який буде налічувати учасників, так як і того року в Львові, десь близько 1500 учасників зі всієї України, але ми хочемо розбавити, вчора говорили це з міністром, запросити і міжнародних учасників для того, щоб все-таки цей статус набирав, бо і для міністерства цей конкурс новий, так як я вже говорив, 2 роки. Він тільки діє в Україні, і якщо ми будемо запрошувати і колег з інших, і своїх міст-партнерів, то буде набувати ще більшого статусу, і буде приємно ділитися і міжнародним досвідом. А от цікаво, чи профільне міністерство обіцяло підтримати матеріально, чи тільки організаційно? Ну, обов'язково. Витрати на всеукраїнський форум, як правило, із аналогом того року левову частку витрат бере на себе Міністерство молоді і спорту, тобто на один всеукраїнський форум, а інші всі заходи вже будуть проводити за рахунок нашого бюджету міста. Пані Олено, у 2019 році який молодіжний захід або проект має, давайте не захід, про проект, який має бути реалізований наймасштабніший? Наймасштабніший, напевно, це буде саме відкриття молодіжного центру, але також разом з тим ми планували і молодіжний форум провести, і також в нас запланована низка молодіжних фестивалів,
і чекаємо наступних пропозицій молоді. Ми дослухаємось до того, що потрібно молоді. Саме сьогодні ми проводили круглий стіл по молодіжному центру по відкриттю, і на якому запропонували молоді, щоб вона надавала нам пропозиції, що би вона хотіла бачити, реалізовувати на 19-й рік. От тут маю уточнити, тому що це має бути якесь масштабне офіційне відкриття, тому що, ну, скрізь інформація, що ж призначено керівника і набирається штат, тобто він функціонує вже, центр? Центр функціонує, але поки що ведуться ремонтні роботи в приміщенні. Угу. І офіційне відкриття... А, самого приміщення? Так, так, офіційне відкриття буде тоді, коли ми закінчимо ремонтні роботи, і приміщення буде готове до прийому молоді. Скажіть, чи збираєтесь, чи взагалі планує Хмельницький взяти реванш і у наступному році стати молодіжною столицею? І якщо так, то що цьому може допомогти? Так, звичайно, ми плануємо. Я думаю, що місто Хмельницький розвивається в цьому напрямку. В нас є багато проєктів, ми більше покажемо на наступний рік. Ми будемо фіксувати всі заходи цього року. Ми зробили вже роботу над помилками. І я сподіваюся, це нам допоможе перемогти. Звичайно, є сумніви, тому що чи буде 2 роки молодіжна столиця в Хмельницькій області, є якісь такі, але ми сподіваємося, що заберемо всі молодіжні столиці до нас. Є вже кому підказати, і залишається щось таке вже унікальне-унікальне придумати, щоб двічі в Хмельницькій області. Так. Ми вже про це почали говорити, що вчора в Кам'янці відбувся форум молодіжних проєктів «Ініціатива 19». Там львівський мер урочисто передав атрибути молодіжної столиці 2019 Михайлу Сімашкевичу. Участь у форумі, як ми згадували, взяв і міністр молоді і спорту Ігор Жданов. Він поспілкувався з молоддю, і серед численних питань одне було про молодіжні кредити. От що він відповів. Наскільки я розумію, що в бюджеті там зараз не передбачено якихось серйозних коштів. А якщо б ми зробили синергію разом з регіонами, з містами, які б теж видавали свої кредити молоді, зробити таку модель, щоб він гасив пільгові відсотки давали, то це було б серйозний крок по підтримці молоді. От як вважаєте, чи можлива і чи потрібна така синергія от і Хмельницькому, і Кам'янцю-Подільському? Ну, я думаю, що в цьому році, якраз в статусі молодіжної столиці України, ми ці всі варіанти на спільних зустрічах спільної співпраці будемо оговорювати, знаходити якісь шляхи вирішення питань однозначно. Молодіжні кредити потрібні. Ну, у нас є одна загальна державна проблема в Україні. Це те, що молодь все-таки тікає з нашої України, на жаль, і ми це знаємо, і абсолютно це ніхто не приховує. І задача всіх, і органів місцевої влади, робити все можливе і створювати комфортні умови для того, щоб молодь залишалась в Україні, в містах і розвивала нашу Україну. І один якраз із шляхів вирішення таких проблем, рахуємо, якщо буде доступність жилля, створення робочих місць, це буде один з факторів, скажімо, з багатьох факторів, втримуючих нашу молодь в нашій країні. Ну, насправді це реально долучитись от бюджету міста до того, щоб ці кредити стали реальними і комусь допомагали? Ну, по Кам'янцю-Подільському однозначно даю відповідь, що це, скажімо, такі фантастичні мрії. Потрібно однозначно кошти з держави. І сьогодні поки що бюджет Кам'янця-Подільського не спроможний для реалізації таких програм. Але шляхи вирішення таких питань є, і їх треба шукати. І будемо робити все можливе для того, щоб дати відповідь нашій молоді, чи ми можемо давати таку допомогу. В бюджеті міста Хмельницького щороку виділяються хоча б 1-2 кредити, але закладаються такі кошти саме з бюджету міста Хмельницького. Минулого року було виділено, цього року вже сьогодні також була комісія по визначенню кандидата на отримання кредиту. Це кредит на щось визначене, наприклад, на житло? На житло, так, угу. Звичайно. Молодим сім'ям або одиноким молодим громадянам на придбання житла.
Це за якісь особливі заслуги чи за якими критеріями ви цих громадян обираєте? Є в фонді сприяння молодіжному житловому кредитуванню розроблена рейтингова система, і за рейтинговою системою нараховуються якісь бали певні. Якщо це багатодітна, до прикладу, сім'я, в неї вже більше балів, в неї більше шансів отримати даний кредит. Так, якщо сім'я, яка, ну, до прикладу, через рік їм виповнюється 36 років, вона, тобто, щоб не втратити можливість, надається перевага цій сім'ї. Тобто є рейтингова система розроблена, і за цією рейтинговою системою обирається сім'я. Повертаємось до статусу молодіжної столиці. От як вважаєте, він більше стимулює молодь рухатись, активізуватись, чи от більше як визнання того, що вже вдалося зробити? Ну, якраз тут і два, зразу, скоріше всього, що і рухатись вперед, і дається визнання і статус молодіжної столиці. І хочу наголосити ще раз і повторити, що це, скажімо, не фінансові якісь досягнення, а саме прояв і активність молодої людини. І сьогодні Кам'янець-Подільський гордиться тим, що отримав такий статус. І я думаю, що це буде гарним прикладом і для наших міст. І я думаю, що в місті Хмельницькому є великі шанси наступного року отримати. І ми з величезним задоволенням своїм колегам цей статус передамо. Але потрібно провести дуже багато роботи, зробити так, зробити такі зустрічі, такі форуми, щоб дійсно молодь проаналізувала, навчилася, реалізувала себе. Для цього треба дуже гарно попрацювати саме у 2019 році. Що ми будемо і в планах робити? Пані Олено, ви як вважаєте, чи достатньо активна хмельницька молодь? Так, останнім часом, останні кілька років дуже активізувалась молодь. Так, ми 3 роки назад створили молодіжну громадську раду. Вона також долучалась до створення молодіжного центру. І дивлячись на те, що молодіжного центру не було, простору не було, але вони збиралися постійно, зараз збираються, ми знаходимо їм приміщення, де робити збори, і вони придумують проекти, вони створюють проекти, ми допомагаємо їм реалізовувати. Міська влада завжди підтримує, міський голова завжди і фінансово, і методично все допомагає молоді. В нас також започатковані в міській раді екскурсії міською радою. На цей рік запланували стажування молоді в міській раді. Тобто міська рада Хмельницького відкрита для молоді і завжди підтримує молоді. Ну і насправді на всі проекти, запропоновані молоді, в бюджеті вистачає коштів? Чи яким чином ви обираєте найкращі і, ну, гідні того, щоб реалізовувалися? Ви знаєте, молодь, яка звертається, вона звертається вже дійсно з гідними проектами. Можливо, десь щось коригується владою, управліннями, але в принципі це вже досить цікаві проекти. І минулого року ми не відмовили ні в одному проєкті. А от наведіть, будь ласка, кілька реалізованих найцікавіших. От про молодіжний центр ми вже говорили, він починає і буде працювати. А які ще от? Ну, ті, до прикладу, молодіжна громадська рада організовувала парад вишиванки Хмельницького. До прикладу, «Молодь за краще майбутнє» громадська організація організовувала неформальні школи. Школа волонтера, школа лідерства, школа медіаграмотності. Тобто молодь, яка пропонує проекти, проекти підтримуються, проекти дійсно цікаві. І от на завершення ми вже почули думку пана Вадима. Ви як вважаєте, статус молодіжної столиці, він більше фіксує уже зроблене, чи все ж таки стимулює до того, щоб активізуватися далі? Потрібно зафіксувати те, що зроблено, але оця фіксація, вона стимулює молодь. Ми, коли знали, що ми прийшли в десятку, ми зробили такий збір всієї молоді за круглим столом великим. Її зібралось дуже багато, вона не поміщалась в одному приміщенні. І ми зробили мозковий штурм, так, давайте думати, що в молоді народилося стільки ідей, тому що в нас було 3 плани на наступний, на 19 рік, які нам треба показати. І в нас було 1 000 000 пропозицій, і я думаю, що... А от на завершення, бо хвилинка лишилася, оці 3 основних назвіть. Відкриття молодіжного центру, молодіжні фестивалі і...
Не пам'ятаю, що ми ще третє. І участь в наших форумах, які так, будуть звичайно. Проходити. А наш, ну, ми наш молодіжний форум так оговарювали, звичайно, давай. Участь і співпраця. Ну, отак посмішками і завершимо наш ефір. Дякую вам за участь. Дякую всім, що дивились, і тим, хто нас буде слухати нашу радіоверсію. Ми говорили сьогодні про статус молодіжної столиці, що він дає. Спілкувалися із заступником Кам'янець-Подільського міського голови Вадимом Савчуком та заступницею начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Оленою Мандзій. Дякую всім за увагу. Завтра о тій же порі чекатиму вас з новою темою. Нехай щастить!